Всем привет! Модернізація, ремонт сівалки продовжується. Ну що, набрана одна секція. Перебрали сошники на одну секцію. Значить, получилось 14 штук. 14, так сказати, сошників. Почібнички там, ну, коротше, все. Болтики, все перебирали, сальнички, все, значить. Получилось, буде видно, не видно. Ну, розмір. Значить, получилось зузить. Ну, такий зазорчик получився. Там между, отак буду казати, между двома поводками, там на валік шайба вставлена, щоб тут не терлося. Шайба на 18. Кожний поводок прикручений віддільно. Не так, як там було, що два поводка одним болтом. Кожний прикручений віддільно. Між двома шайба вставлена. Там буде, ось видно шайба. Це пространство. По рамі. Який совпадає. Це, наприклад, цей совпав. Начать, якщо з першого. Цей совпав, цей треба пересверлити. Цей совпав, цей треба трошки пересверлити. Цей теж пересверлити. Цей совпадає. Ну, який совпадає, який не совпадає. В принципі, так. Розстояння між сошниками від центра до центра 12,5 см. Ну, там плюс-мінус пару міліметрів. Ну, будемо казати так. На розстоянні 12,5 см. На звуженні вийшло і ще додали 14 сошників. Питання ви задасте і ми собі задаємо. А котушок то 12. Ну, добавить 2 котушки можна зузити. Багато роботи. На даний момент багато роботи. Треба знімати ящики, все розбирати, зужати. Ну, значить, який варіант? Який варіант? На крайню котушку зробимо на 2 сошника трикутничок і буде 2 зернопроводи з однієї котушки на 2 сошника. І десь всередині, і ще подивимося, на якісь, може, так зробимо. Получиться з однієї котушки на 2 сошника. Ну, буде такий варіант, поки. Самі хочемо проекспериментувати. Значить, перший від колеса по-любому буде на 2, перекриття буде сівалки. Ці будуть перекриватися 2. Так що висів, в принципі, подумали, що буде нормально. Ну і всередині, ну, буде для експерименту, так сказати. Самим цікаво, як воно вийде. Ну, на даний момент виходить так. Ця секція ще не собрана. Получається так. Другого варіанту на даний момент немає. Так, підножка. Підножка обрізана і, так може буде видно, у торець прихварений профільна труба із дишла і ножка. Значить, ножка от із цим рами на одній плоскості. Той бортик я обрізав, що на підножці. Не знаю, по мені удобно. Не 1 гектар я сіяв на такій сівальці і за рулем трактора і на сівальці, так що, ну, оцей варіант по мені удобніший. Ну так сошники будуть. Ну, заметно, розстояння зузилось, заметно на сошнику. Щоб міжряддя стало густіше. Отак вони виглядають. Ну, нормально. Нормально. Будемо сіяти, будемо пробувати, будемо дивитися. Ручки. Так, ручки переніс. Ручки переніс, кріплення тіше з кришок. З кришок обрізав, кришки там віддільно. Ручки приварив сюди. Ручки круглі, ручка з лопати. В строїтельному магазині продається, кругленьке, нормально.
Приварена от на оце ребро. На оце ребро. Одна і друга. Одна і друга. Приварена нормально. Так. Залажу на сівалку. Ну, удобно. Ось держусь. Ящички видно, височенько. Все, не пригинатися. Удобно держатися. Ось удобно держусь. Ну, удобніше, ніж варіант, ізначально варіант. Підножка і ручки. Кришок немає, так як казав би я брезент, зразу їх зняв. Трохи повичищати ящички. Ну, оце на даний момент отака конструкція. Сошники, такий розмір, значить, що встигли зробити. Працюємо далі. Доробимо другу секцію і похімічимо із однієї котушки, як буде на сошники. Щоб трохи тут обдурити, так сказати. Ну, що там таке, цепки, втулки будемо міняти по ходу. Ну, саме основне це зробити привод, не привод, а висів на дві секції додаткових, які получилися по сівальці. Не 12, а 14. Ну, такий варіант. Поки так. Котушки розробили, ходять вроді нормально, і зернові, і ті, що на міндобриво, крутяться з пружинами. З пружинами пооткручував. Там як виставити, вони посовуються. Виставив на кожну секцію, як воно там буде. Добавимо там по дві пружини. Ну, я думаю, що такий варіант. Як воно буде, що воно буде. Працюємо далі. Все, спасибо, всем пока. Продолжение следует.